Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор. Це Роман і чергова розпаковочка. Сьогодні ми розпакуємо новеньке доповнення до фентезійної версії іграшки Clank під назвою Adventuring Party. Це доповнення збільшує вам кількість гравців, які можуть грати в Clank, аж до 6, що дуже круто. І чим воно мені дуже сильно сподобалось, зачепило, що я його купив, крім того, що я, в принципі, всі допи скуповую, це те, що він додає от таких от 6 унікальних персонажів зі своїми спецвластивостями. Власне, ззаду ми бачимо опис компонентів, які є в грі, опис кожного з 6 персонажів, зображення їхніх планшетів, купи нових токенів. Тож, давайте подивимося, що нас чекає в коробочці. Отже, перше, що нас зустрічає, буклет з правилами. Значить, у нас 127 нових карток, 2 нові кольори кубиків для 2 гравців, нові павни для героїв, щоб відрізняти, хто є хто, новий бос-маркер, нові токени для базару, планшети гравців, якісь нові токени, звісно ж, монетки, маркет, артефакти і тому подібне. Отже, зміни в сетапі. Правила на 5 та 6 окремі. Якісь зміни на картках, які попадаються. Тут є нові картки з механікою React або Rave Choice. Є опис всіх персонажів в грі з їхніми механіками. Як бачите, кожен має якісь свої токени, свої властивостями. Є містер Віскерс, можна за котійку грати. І це все. Далі у нас, власне, планшети персонажів. От такі от. Значить, давайте подивимося, хто у нас є. Містер Віскерс, наш котєч. Clank, власне, мавпа, яка бігає донжом і... А, це не Clank, це Monkey Bot Prime. І шумить дуже сильно. От такий от Гарігнар. Ленара, магічка. Бачите, в кожного персонажа якісь свої властивості, свої механіки. Далан і Егнет. Далі от таке от доповнення до борди з життями 2 додаткових гравців і стартовими новими тайлами для боса на 5-6. І тепер зростає трошки більше бос рейдж, аж до того, що в кінці цілих 6 кубиків тягнеться. Одностороння така планшетка. Далі токени з новими скарбами. З монетками. Видавлюється все дуже-дуже просто. Ще одна борда з токенами для персонажів з маркетом і монетками. Силікагель, не їжте його. 2 нові кольори кубиків. Сірий та оранжевий. От такий от новий бос. Трьохголовий дракон. І нові міпли для всіх персонажів. А також, власне, деки карток. Їх не так багато, всього 127. Але, як бачите, кожен з персонажів має свої стартові унікальні колоди. Вони відмічені маркером, власне, персонажа. Ох, нові монстри.
Нові девайси, компаньйони. Люблю нові картки. Ого, якісь тріснуті джеми. Мерсенарі більше, ну, звісно, тому що більше гравців. Загальні картки. Баргл Стемпл. То можна не просто грати персоналізовано, можна грати просто так на шістьох. І, власне, решта деки для персонажів. Як бачите, насправді карток, які замішуються в загальну деку, не так багато, тому шанси, що вони вийдуть, доволі невисокі. Тут основний контент цієї коробки – це нові стартові деки. В принципі, для 5-6 гравця та персоналізовані стартові деки для кожного персонажа. От такий от контент. І великий пакетик для того, щоб закинути всі жетони сюди. Отже, це весь контент, який є в цій коробочці. З вами був Роман та розпаковка доповнення до настільної гри Clank Adventuring Party. До наступних розпаковок.